Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко вирішив не зупинятися на Новомосковському Чебурашці. Адже реконструкція цього дитячого садка стала тільки початком хвилі капітальних ремонтів і зведень з нуля дошкільних навчальних закладів по всьому регіону. Наразі до відкриття готують один із них на 80 місць у Кривому Розі. Будівельники вже виконали близько 95% робіт у двоповерховій будівлі, яка стояла порожня вже понад 15 років. На це з обласного та місцевого бюджетів влада виділила більше 20 мільйонів гривень. На появу в місті нового дошкільного закладу вже 1 грудня цього року з нетерпінням чекають батьки майбутніх вихованців. В старому здані пульмосанаторія повністю міняється водоснабження, отоплення, вентиляція, електроснабження. Здання утепляється знаружи. Предусматриваются теплые полы в игровых комнатах. Начали строить в 2015 году. Построили на 4 миллиона 400 тысяч. И благодаря финансированию из областного, из местного бюджета, благодаря команде нашего губернатора, в этом году полностью должны закончить этот объект. Финансирование у нас есть до конца, уже почти полностью освоено, остались только отделочные работы внутри. Ребенку 3 годика, мы сейчас никуда не ходим, потому что нет мест. Ждем открытия садика. Хотим поблагодарить администрацию города, строителей, всех тех, кто принимает участие в ремонтных работах, и пожелать успехов новому коллективу.